літній сонячний день ми зібралися на цьому урочистому відкритті виставки з нагоди завершення 7-го закарпатського скульптурного симпозіуму. Ezen a szép nyári délutánon azért gyűltünk össze, hogy ünnepélyesen megnyissuk a 7. kárpátaljai nemzetközi szobrásztábor résztvevői alkotásainak kiállítását a tábor zárónapjának. Даний мистецький захід проводиться в нашому місті вперше, тому є вельми цікавим, як для гостей, так і для наших мешканців. Városunk először adott otthont ennek a művészeti rendezvénynek, ezért is számíthatott ekkora érdeklődésre mind a város lakosai, mind pedig a város vendégeinek a részére. Ми повертаємось додому, ми повертаємось додому, де нас завжди чекала мама кожну мить. Стара смерека зніме форму, стара смерека зніме тому, що нас збиралася за стільки довгих літ. Але щось спільно з планом матішці відкрити цю виставку. Я не хочу говорити про те, що ми будемо завершувати ці заходи. Ми зробимо невеличку паузу. Meggyőződésem az, hogy rendkívül fontos tevékenységet, fontos jelentőségű eseménye ez a kárpátai kulturális életnek. Ця підсумкова виставка у рамках Закарпатського скульптурного симпозіуму – хороша нагода для дорослих та дітей змістовно провести час. Сподіваюся, що витвори мистецтва дозволять відволікатися від будних справ та залишать яскраві позитивне враження. Щиро вдячний усім організаторам та учасникам цього симпозіуму. У результаті вашої творчої міжнародної співпраці справжні мистецькі вироби прикрашатимуть наш край. А одна із культур із циклу «Сім'я» символично залишиться у нашому берегові, а саме буде встановлена на подвір'ї Берегівської ЦРЛ. Köszönet a tartozók mind a szervezőknek, mind a táborban résztvevő szobrászoknak. Vidékünket gazdagítják majd az igazi nemzetközi együttműködésben kifejtett alkotói munkájuk eredményei. A családi ciklus egyik alkotása például Beregszászban marad, és a járási kórház udvarát ékesíti. Remélem, hogy a továbbiakban is folytatódik majd ez a határon átívelő együttműködés, amely a szobrokban testesült meg. Szeretném mindenkinek az eszébe jutatni, hogy az előttünk álló szobrok 2 héttel ezelőtt nem voltak mások, mint pár kupac agyag, megformálásra váró kő és elég nehéz acéllemez. Хочу всім нагадати, що твори, які ми бачимо перед собою, нещодавно ще були грудами глини, шматками каміння та листовим металом. І ugye maga az univerzális téma a család, ezt a 7 művész nagyon egyedi alkotói gondolati folyamatra ösztönözte. Ця дуже вільна і чудова тема сім'я спонукала скульпторів на дуже цікаву і різноманітні твори. Magyarul számomra, hogy pont itt Beregszászban, ahol az életemben nagyon sok művészeti tudást kaptam, most kiállíthattam a szobrásztábor eredményét. Nagyon örülök. Я дуже радий тому, що саме в Берегові ми і в Берегівському районі могли провести вже наш 7-й симпозіум, адже початок мого мистецького життя, можна сказати, що прив'язується до міста Берегів.